Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава тобі, Господи. Того часу Ісус, споглядаючи, побачив тих, які кидали свої багаті дари до скарбниці, помітив і одну убогу вдову, яка вкидала туди дві лепти, і сказав: По правді кажу вам, що ця бідна вдова більше від всіх кинула, бо всі зі свого достатку кидали в дар, а вона зі своєї нужденності вкинула увесь свій прожиток, який мала слово Господнє! Слава тобі Христе! Дорогі брати і сестри, дуже часто під час проповіді я намагаюся провести паралель між першим читанням та фрагментом Євангелії, в чому ж між ними буває подібність? Дуже часто здається, що це абсолютно різні історії, між якими 500-700 років різниці, і, звісно, що це абсолютно різні речі. Так, в плані людей, в плані події, того, що там відбувається, напевно, різні. Тобто тут навіть немає що сперечатися, це так. Але є подібність інша. І сьогодні цією подібністю є довіра Богові. Так само, як за Вавилонського переселення. Тоді, взагалі, е, єврейський народ переживав в кінець світу, в прямому сенсі цього слова. От так як е, всі ці останні дні багато говорилося про те, що ось, а яким буде кінець світу, а що це за кінець світу, е, як це буде відбуватися, а коли це має статися, я пам'ятаю. Кілька днів тому була така, були такі читання. Я говорив таку проповідь. Люди казали ні а можна підрахувати, що має бути те. Або там ні, не має бути. А от мало бути тоді, а не тоді. А не могло це бути там про кінець світу за часів Римської імперії, того, що там те, то ну, люди добрі, те, що коментується. Коментується, як правило, не з точки зору там якогось свого особистого бачення, а через читання якихось біблійних коментарів, фахівців, знавців. Тобто, ну теж слово Боже, не можна трактувати таким випадковим чином, як це там є ці генератори випадкових чисел, які використовуються, коли є розіграш якоїсь там якогось призу. Береться там кілька якихось чисел або кілька якихось імен, нікнеймів, щоб розіграти між там, коментаторами якийсь там приз грошовий. Пам'ятаю, ми на каналі якогось вечірнього чаю розігрували, були книжку про батьківство, і просто-напросто натискається на кнопку, і там просто випадково переможець один, переможець два, і все. То так само не можна трактувати Боже Слово, що ось він йому собі ось так переколочу, подумає, а може воно так? Ні, так не можна трактувати. Більше того, саме ж святе письмо забороняє таке трактування святого письма, де сказано про те, що жодне писання не може бути трактоване без церкви. Гаразд, але повернімося до цих же самих читань. Отож, коли ми читаємо якийсь фрагмент, намагаємося побачити якісь паралелі, намагаємося зрозуміти, що ж там розповідалося. Фрагмент Євангелія ми нещодавно з вами читали якоїсь неділі. Це було зовсім-зовсім недавно, і тут я поясню для тих, можливо, хто забувся, що цикли недільні, вони є трирічні А, Б, В. Натомість цикли в будні дні є рік перший, рік другий. І, звісно, може так статися, що якісь читання можуть пересіктися, тому що тут якби таких три кола обертається, а тут два таких кола обертається, ну і раз на раз може попастися. І коли ми з вами нещодавно обговорювали цей фрагмент з цією вбогою вдовою, звісно, мова була не про те, що вона вкинула багато, а що вона кинула все, що має, і саме в цьому є подібність між нею і цими героями. Про яких, як я кажу, що весь народ тоді переживав за часів вавилонського переселення кінець світу, тобто храм розвалили, посуд святий винесли, свята святих з храму винесли, і це з того самого храму, про який буде мова в Євангелії. Ну про який є мова в Євангелії сьогодні, так тобто між цими подіями кілька сот років, але це ті самі події, чи в тому самому місті події це про те ж саме, так. Там храм розвалили і їх усі зігнали в Вавилон. А сьогодні ми вже чуємо про храм, в якому моляться, в якому вже немає святого святих, який був вже розграбований. Так? Тобто ми бачимо ці паралельні місця. І для євреїв тоді це насправді був кінець світу. Повністю. Храм розвалено, державу розвалено, людей переловили. Загнали в рабство, мало хто взагалі залишився в святій землі, і тут вони працюють рабами, причому поколіннями. Ми про це дуже знаємо в старого заповіту. І тут, коли цих рабів розприділяють, кого куди дати, цих чотирьох юнаків приділяють прислуговувати царю, ну чи імператору, якщо б ми по сьогоднішньому це рахували, тому що ну то було не так царство. Як імперія, ну тому що Вавилон захоплював інші держави, підпорядковував їх собі, і це була Вавилонська імперія, е, яка сягала тут від нас досить близенько, тому що вона захоплювала сюди від Чорного моря вірменію в сторону Грузії і так далі. Тобто з нашого боку з басейну Чорного моря треба сказати досить близенько. Так от, і починається ця вся історія. Ця історія зачитується і уважно по таких детальках розсмоктується на пості Даниїла. Про нього вже було записано кілька циклів роликів в нас на кредо. Якщо хтось не дивився, то нехай подивиться. І дивовижна історія цього Даниїла, його товаришів, які за ним послідували, не побоялися, підтримали його. Але тут він основний фігурант. Далі в нього там буде багато перепитій, там з тими левами. Ну словом, хто знає, то хто читав, той знає. Але сьогодні саме те, що вони не хотіли знечиститися. Нечистою стравою, що це означало їсти нечисті страви, в тому числі і свинину, але крім свинини, там ще було багато різних наїдків, які євреям їсти не можна було. І вони 100% могли сказати, що в нас немає виходу, тому що ем, нас вб'ють, тому що нас захопили в полон. Тому що відбувся кінець світу. Я ще раз пригадую, що для них це насправді був як кінець світу. Все завалилося, храм розвалено, весь народ розпорошено, взято в рабство. Все немає чого боротися взагалі. Ну, який сенс тепер втримуватися? Це, це абсолютно безсенсовно. І тепер давайте пригадаємо таких собі дві паралелі. Подібний кінець світу переживали наші дідусі, бабусі. За Радянського Союзу зовсім нещодавно, тоді, коли так само світ був завалений, коли з кожної табуретки, з кожного радіо, з телебачення, з всілякої преси, на шкільних лінійках, на зібраннях партійних, на місцях роботи, всюди говорилося про те, що релігія вже померла. Що ось-ось вона ще протримається, ще буквально там якась там. Якась одна чи друга бабуся ще віруюча, але там ну, на них немає що уваги звертати. Це взагалі принизливо бути такими, як як ті бабусі. Ось, і, і все вже немає ніякої релігії. Все вже комунізм переміг. Е, всіх там розстріляли, перебили, храми попідривали, все вже церкву висміяли. Все вже махніть рукою, забудьтеся. Але. Історія все розставила по своїх місцях. Сьогодні, ну, радше слово, комуніст є таким, що от люди якби знічуються і розуміють, що це щось негарне. Тобто, дивіться, Господь Бог діє, в тому числі і в історії. І тоді, як наші предки буквально нещодавно, ще так, ще покоління чи кілька поколінь тому, не зневірилися, а все-таки передали віру нашим батькам, не боялися. Хоча. Всюди вже всі казали, що все вже немає ніяких шансів, пора махнути рукою. Але вони не зневірилися. Так само і ці євреї на чолі з Даниїлом вони не зневірилися, хоча переживали кінець світу і не зробили того, до чого їх спонукали. Ризикнули і поставили, як кажеться, в таких випадках на кону поставили все, включно своїм життям. Що ми не послухаємося царського наказу, а тоді покарання за це було не більше, не менше, а смерть. І не будемо їсти цих страв, будемо їсти тільки виключно там. О, тут пишеться городина мається на увазі те, що росте в городі, тобто в основному овочі. Ну, але можливо теж і фрукти. Е, не будемо їсти там м'ясного і так далі. І продовження цієї історії ще слідує далі. Але е, далі суть з Даниїлом і його товаришами, вони довірилися Богові, поставили на кону абсолютно все. і Виграли, стали переможцями. В Бога вдова перейшла в історію, певно, що як людина, яка за історію людства дала найменше, отримала найбільше. Чого ми можемо з вами сьогодні навчитися з цих читань? Довіряти Богові. Легко довіряти Богові, коли все легко, нічого не турбує. За ніщо немає, немає причин за нічого переживати. Тоді легко сказати: Боже, я тобі довіряю, нема проблем, все чудово, я дуже тішуся. Набагато важче це зробити, тоді, коли щось пригрузило, тоді, коли є якась скрута, тоді, коли є якесь непорозуміння з рідними, близькими, тоді, коли невідомо, як підійти до тих самих, можливо, до батьків чи частіше до дітей. Невідомо, як з ними бути. Е, невідомо, як бути з грішми, невідомо бути як, там, з якимись кредитами, невідомо, як, як, як далі викрутитися з цієї ситуації. Що робити? Е, і от ось нам випадок. Як невідомо, що робити, як світ завалюється, як немає звідки немає з чого, це момент, щоб довіритися Богові і сказати, Боже, я тобі довіряю. Допоможи мені. Амінь.